Так, і українцям би дуже-дуже хотілося би зупинити якраз Тегеран у його діяльності, адже загалом, якщо брати за інформацією від повітряних сил України, у ніч на 7 липня 2023 року російські окупаційні війська атакували іранськими ударними дронами «Шахет» з південно-східного напрямку Приморсько-Ахтарська, це Краснодарський край. Загалом було зафіксовано пуски 18 «Шахетів», і у південних та східних регіонах працювала протиповітряна оборона, і загалом з результатами роботи нашої ППО було збито 12 ось цих ударних БПЛА.